Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми знаходимося в Хмельницькій області, Староконстантинівський район, холдинг «Агро Просперіс». Сьогодні в нас на переобладнанні кінза 3700, сівалка, 36 рядів. Це доставили сюди, будуть сіяти нею ріпак там. Нещодавно там доставили до неї компанія Brüning Precision Planting, висівні апарати, вакуум. І поставили вони кітони, через які буду виносити РКД. Сьогодні ми ставимо, тут у нас буде бочка 1,5 кубова, ось вона в нашому автомобілі. Буде система дозування Шакал PVM, через які будемо контролювати в нас внесення. І зараз будемо працювати. Так, зараз 9 ранку, так що працюємо. Шайби дозуючі ми поставили оранжеві під їхні норми, ось ця цівочка. Так, спереду ми закріпили каротометрів. Закріплено. Ось такий фокус-покус. Так як норма маленька у нас. І міжряддя тут міжряддя 50. По факту тут і 48-57. Документи, оце все на... Документи нема в нас. Так, нема нічого. А коли це? Це офіс, не знаю. Ага. Так, закріпили на кутик, так як тут ось є отвори, але нам ні один не підійшов, так щоб і більш-менш по центру було. Того пофарбували його, там просверлили, в принципі. Так, там все у нас тут є. Трійник. Таким макаром це все діло розподіляється між собою. З трійника у нас ось я закріпив стійку, розсверлили отвори, нарізали різьбу. Стійка, стрімяночка, ціпок. Розсверлили до цього, так як ця бочка рухається на цьому дишку. Тому так. На ціпку підв'язаний шланг, кабель живлення і кабель системи дозування. Заправний кран у нас, заправка пішла вверх. Ось у нас теж стрімяночка. Тягнутий ціпок. А що ми його виключаємо, так? Поки не виключу зараз. Зараз. Так, у нас забірний кран, фільтр грубої чистки. І ось у нас система дозування, все спереді. Витратомір, секційний клапан, два насоси ремко. І PVM-контролер. Ось він знаходиться у нас тут, фільтр тонкої чистки. Все там. Так, у нас тут підключається живлення PVM, кінцевий вмикач і
кабель контролю візування. Так, тут приварили пол прутика, замок складається, все воно. Він якраз заходить сюди і ось ця вся сварка, що сьогодні використовувалась, так все на... Тут різьба нарізана, просверлена, тут теж на різьбу, просверлена, прикручена. І ось так само посверлені кронштейни відсікачів, 7 штук. Нарізана різьба і от закріплений, щоб брус його не затикати туди. Тут це дуже страшний геморой, туди і обхват. Так, і ось у нас тут кінцевий вимикач на секції. Це ми вивели його з зацепа, зараз він має бути в такому положенні. Ось. Коли секції опустяться, він підніметься, болт дійде донизу і буде, ну, чутно секційний клапан. Друга рампа ротометру. Так, пішли в кабіну. Так, ось у нас шакал з кнопкою. Тобто ось я виключив вилив, включив вилив кнопкою і кінцевим вимикачем. Норма 33, максимально. При 8 було 60. Зараз десь буде 50. Ну, 50 літрів. О, 55. Ну, 50 літрів при 10 на цих шайбах. Можна без шайбів. Перевіряли при 9,80 літрів. Тобто... Так. В принципі, ну, датчик швидкості ще залишилось перевірити. І, в принципі, все. Зараз ми просто взад-вперед здамо, подивимося, чи працює. І, в принципі, будемо їхати на Київ. Так, в принципі, все, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.